ранок, 9 година, час новин на АТР. Ви дивитеся «Заман». 1 лютого, 1435-й день анексії Криму. Студія Скандер Мамето. Апеляцію у справі доночних пікетів від ранку підконтрольний Кремлю Верховний суд Криму розглядає скарги захисту на штрафи ще 3 учасниками доночних пікетів. Торік, 14 жовтня, у різних містах Криму на одиночні пікети проти репресії свавілля силовиків вийшли більше сотні кримських татар. Російських законів вони не порушували, така форма протесту не заборонена. Однак окупаційні суди кожному з них присудили штрафи від 10 до 15 тисяч російських рублів. Напередодні Верховний суд окупованого Криму розглянув перші 4 апеляційні скарги у цій справі і відхилив їх. Лише трохи зменшив розмір присуджених штрафів 2 учасникам одиночних пікетів. Мы подавали ходатайство на допрос свидетелей, тех, кто заключение экспертизы подавал, то есть экспертов. Но наше ходатайство не удовлетворили. Сказали, что это незаконное обоснование. Что такое законное обоснование, мы в итоге так и не узнали. Суд проводил судебное заседание. Можно сказать, наверное, в спешке. Многие обязательные процессы были упущены. Вследствие чего мы не поняли, когда наше заключительное слово, когда мы можем сказать какие-то реплики, грубо говоря. То есть мы сказали 2-3 слова, нас на этом отрезали, зачитали нам решение суда и до свидания. Звільнити бранців Кремля. Відповідь на це питання на круглому столі у Києві разом шукали правозахисники і представники МЗС України. На сьогодні у російських та кримських тюрмах утримують щонайменше 64 українських політв'язня, 36 з них – кримські татари. Правозахисники наголошують, держава має виробити певний механізм дій для їхнього звільнення. Як військовополонені, так і цивільні заручники, вони є дуже потужним інструментом в руках Російської Федерації. Вони використовуються в якості потужної пропаганди на території Росії, розпалювання ненависті до України і так само підігріванням конфлікту, який вже триває майже 4 роки. Близько 300 нот протесту з вимогою звільнити українських бранців до Росії відправило МЗС України. Про це заявляють представники відомства і додають, нині готують нові матеріали до Гааги щодо утисків кримських татар на анексованому півострові. У нас є позов проти Росії щодо заборони всіх форм расової дискримінації по конвенції. Там якраз стосується кримських татар. Один із аспектів і саме дискримінація і геноцид кримських татар. Ми збираємо зараз всі докази цих всіх репресій. Вони всі будуть доведені до суду. Якраз влітку ми подаємо перший письмовий меморандум. Це досить тривала процедура, але це надзвичайно важливо збирати всі ці докази і доводити їх до відома міжнародної спільноти. Лише міжнародний тиск зупинить російського агресора у Криму. У цьому переконаний глава Меджлісу Рафат Чубаров. За його словами, будь-які компроміси з очільником Кремля до того, як він звільнить окупований півострів, лише заохотять його до подальшого терору в Криму. І жертвами російських репресій, попереджає Чубаров, як раніше, у першу чергу ставатимуть кримські татари, як корінний народ півострову. Такої авторитарної Росії вони не звикли, щоб в суспільстві, вони вважають, що Крим – це є частина російського простору, щоб хтось дозволяв собі голос висловлювати думку, твердження, які кардинально відмінні від того, що оголошує російська влада. Меджліс закликає Європу не підтримувати вибори президента в Росії, адже датою голосування Кремль навмисно обрав річницю так званого приєднання Криму – 18 березня. Напередодні заступники глави Меджлісу разом з лідером кримсько-татарського народу Мустафою Джемілєвим взяли участь у конференції в Європарламенті, де обговорювали роль міжнародної підтримки на шляху до деокупації Криму. Действительные выборы. И каждая страна, в том числе ведущие страны мира, я считаю, что имеют полное основание не признавать результаты выборов Путина 18 марта 2018 года. Крим – це Україна, а Росія – окупант. Саме під таким гаслом сьогодні стартує флешмоб Всесвітнього руху патріотів України. Він триватиме аж до 16 березня і завершиться пікетами під російськими посольствами по всій Україні. У річницю кримського псевдореферендуму патріоти прийдуть під стіни амбасад у Києві, Одесі та Львові. Своїм символом активісти обрали відомий плакат «Крим – це Україна», який намалював учасник АТО з Харкова Юрій Нерослик. А на
Ці з Росії можна буде зняти лише після того, як Кремль усуне причини їхнього запровадження. Це вкотре підтвердила представник кабінету німецького уряду Ульріке Деммер. За її словами, обмеження, які запровадила Європа, це не самоціль, а наслідок агресивних дій Росії в Україні, зокрема незаконної анексії Криму та підтримка сепаратистів на сході України. Цього тижня Сполучені Штати оприлюднили так звану кремлівську доповідь – список наближених до Путіна російських політиків та олігархів, які можуть у найближчі місяці потрапити під персональні санкції. Шкільні атласи, на яких окупований Крим зображений як територія Росії, таки вилучили з обігу у Чехії. Неполіткоректно мапу Європи виявили в одній зі шкіл Праги 3 тижні тому. Її фотографію опублікували у соцмережах. Як з'ясувалося, шкільний атлас надрукувала одна з чеських фірм. Посол України у Чехії Євген Парабійніс звернувся до її керівництва з протестом. І ті одразу вибачилися і зняли скандальну мапу з виробництва. У свою чергу Міністерство освіти Чехії почало перевірки у всіх школах і вже відзвітувало. Помилковий посібник повністю вилучили. Пам'яті легендарного льотчика Аметхан Султана. Двічі герой Радянського Союзу, який збив 49 німецьких літаків під час Другої світової війни. Його іменем названий музей у рідній Алупці. На його честь установлені пам'ятники в Криму та на материковій частині України. А ще існує планета Аметхан. Він трагічно загинув 1 лютого 1971 року під час випробувального польоту. Дүнияға оз қысметінен, оз тағдыры йылдызынан бері келекен. Өлгенде, мына бойлы етіп, оның йылдызы да сөне екен. Анам, менің йылдызым қайсы білмейсіз ме? Слова матері про місію в житті стали пророчими для Аметхана. 6-річний хлопчик ще й гадки не мав, чи займатиметься далі, та вже тоді мріяв про небо. Родина мешкала у Алупці на схилі Айпетрі. 24-річним юнаком Аметхан пішов на фронт. Перший бойовий виліт і перша перемога. 22 червня 1941 року збив тараном німецький бомбардувальник. За мужність та відвагу у 43-му отримав Героя Радянського Союзу. Цим почесним званням нагороджений двічі. У 45-му йому вручили ще одну медаль – золоту зірку. Я совершил 603 боевых вылета. Сбил 49 самолетов. Раз остался жив, значит, в то время самолеты, на которых я летал, были хорошие. У той час, як він боронить небо Радянського Союзу, його родину НКВС депортує із Криму. Брата звинуватили у посібництві фашистам і арештували. Хотіли забрати й матір. Та Аметхан завадив цьому. Його друг та бойовий командир Тимофій Хрюкін заступився за родину. Замість заслання в Узбекистан родину відправили до Краснодару. Ці події, де загалом депортація кримськотатарського народу, лягли в основу фільму «Хайтарма». Його режисер Ахтем Сейтаблаєв, він же виконавець головної ролі Аметхана Султана, зізнається, ця роль – велика честь. Кожен кримськотатарський хлопчик мріє або мріяв стати Аметханом Султана. Я не є виключенням. Я намагався створити образ живої людини зі своїм білем, зі своїми сподіваннями, зі своєю надією. Навіть попри військові звитяги та боротьбу з фашистськими загарбниками, радянський режим намагається усіляко применшити досягнення Аметхана, і все через національність – кримський татарин. У 1953 році за випробування прототипу крилатої ракети льотчика представляють до 3-ї зірки героя. Проте Сталін, дізнавшись про національність Аметхана, заборонив вручати відзнаку. Принес Сталину список на награждение. И там в этом списке был Аметхан Султан, и Сталин рассвирепел. То есть это означало, что Аметхану нужно дать 3-ю звезду героя. Это, конечно же, кардинально вообще меняло бы всю вот эту парадигму развития крымско-татарского народа. Історик каже, Аметхан завжди був зі своїм народом. Ще в 60-ті роки його підпис стояв першим в листах-зверненнях національного руху кримських татар до радянських органів щодо повернення кримськотатарського народу на історичну батьківщину. А тому постійно був під прицелом КДБ. За однією з версій істориків, Аметхан Султан загинув не випадково. Гибель такая трагическая 1 февраля Аметхана Султана, это, в общем, было убийство. Это было срежиссировано компетентными органами.
Пам'ять Аметхана Султана жива й понині. На історичній батьківщині на честь відомого земляка відкрито музей в Алупці, названо площу у Симферополі. Ім'я Аметхана Султана увіковічено й в небі. Його іменем названо малу планету сонячної системи. Олена Царенко, Заман, АТР. Це всі новини на цю годину. Не пропустіть наступний випуск «Заман» з Мавілі Мухтаровою об 11 годині. А зараз ефір продовжить програма «Сабай» з Олександрою Санько. Залишайтеся з АТР.